У міській художній галереї кременчужани можуть насолодитися одразу двома виставками. Перша – «Сині птахи», присвячена творчості талановитої художниці Ксенії Осадчої. Відвідувачі мають можливість ознайомитися з її колекцією робіт, виконаних у техніці українського орнаментального народного живопису. Кожна картина випромінює колорит і багатство української культури, відображаючи її традиції та духовну спадщину. Всі мої роботи виконані в українській народній орнаментальній техніці. Концепція моєї виставки базується на українському орнаментальному унікальному розписі, який є яскравим проявом української художньої культури. На виставці представлено 17 картин художниці, над якими вона працювала більше 2 років. Своїми роботами Ксенія Осадча прагне донести відвідувачам галереї важливість зберігати та передавати наступним поколінням красу українського орнаменту. Працюю 2,5 роки. Скоріше за все, мабуть, це пов'язано з тим, що початок війни, і це автентичний український народний живопис. Тому я вирішила в такій техніці працювати, щоб пропагувати українську культуру світу. Потрібно відроджувати українські традиції і берегти їх, і також їм навчати. Також у галереї діє виставка «Атрактори часу», де свої роботи представили студенти-дизайнери Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Молоді таланти продемонстрували свої креативні підходи до дизайну, втілені у різноманітних експонатах. Ці роботи створені протягом року-півтора, тобто якраз під час війни. І саме це важливо, тому що студенти проявляють, ну я б сказав, героїзм. Вони не тільки працюють то дистанційно, то в змішаному форматі, то під час тривоги в сховищі, але продовжують працювати творчо, продовжують розширювати культурну спадщину нашого міста, так, і доповнювати її. На виставці представлено близько 120 робіт у різних техніках – графіка, ілюстрація, плакати, постери, малярство. Представлені також дипломні роботи випускників. Насправді, я досить довго думала щодо того, яку саме тему обрати, і зрозуміла, що єдина проблематика, яка мене хвилює, це поширення українського мистецтва взагалі в нашому житті під час війни серед наших людей. Коли я лише торкнулася цієї теми, я зрозуміла, що Василь Криворович Кричевський – це саме той автор, саме той митець, якого я хотіла б його історію розказати. І саме ця історія мініатюрно вмістилася на цих 6 постерах. Ознайомитись з творчими роботами студентів-дизайнерів та художниці Ксенії Осадчої можна у міській художній галереї середи до неділі з 9 до 18 години. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.